Стан українських доріг сьогодні вкотре обговорювали на засіданні уряду. Доповідав керівник «Укравтодору» Славомир Новак. Прем'єр Володимир Гройсман повідомив, уже збудовано майже 7 тисяч кілометрів автошляхів. Але зауважив, більше уваги варто звертати на капремонт доріг районного значення. Дороги в Україні є в недоброму стані. Мають бути нормальні з'єднання між районними центрами, бо там величезна сьогодні проблема. Трошки більше часу, і ми наведемо нормальний порядок на всіх дорогах України.